Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І тема нашої прес-конференції сьогодні особлива, і вона не одна. Дуже гострі теми, такі як знос парусу, парковки, будівництво нових торговельних центрів та перекриття площ у Дніпрі. Для чого це потрібно та чому так ці речі у дніпрян такі непопулярні? Їх критикують. Сьогодні про це говоримо з Дмитром Кочежевим, політологом, та Антоном Андрієнко, депутатом Дніпровської міської ради. Я вас вітаю. Ну що ж, давайте почнемо з найрезонанснішої – парус. Знос парусу, чи його будуть зносити нарешті парус у власності громади? Пане Антон, вам слово. Ну, готель «Парус», я думаю, всі дніпряни пам'ятають все своє життя, тому що він стоїть на одному місці і завжди був такою недобудовою і такою не дуже хорошою ізюминкою нашого міста. Гості міста навіть з різних обласних центрів, інших областей все життя його бачили і не могли зрозуміти, чому воно досі не добудовано. Там було дуже багато проблем, пов'язаних як з архітектурою, так і з станом фундаменту, і коли попередній орендатор брав його в оренду на 10 років, не на 10, була, значить, у міста виставлена умова, що він має бути обов'язково добудований протягом 10 років. Проте жодних кроків на це направлено не було, і територія, власне, була просто огороджена і охоронялася однією-двома особами, і всі ми бачили результати, які були. Це навіть декілька летальних випадків, коли діти і підлітки полюбляли туди залазити вгору, і заради якихось гострих вражень, емоцій і міська влада останні декілька років через суди намагалася повернути, і врешті-решт була поставлена крапка, і Верховний суд уже визнав право за територіальною громадою міста, тому будуть виконані далі інші дії, про які вже міський голова Борис Філатов на своїй сторінці написав, що він буде демонтований. І однозначно перед тим, як його демонтувати, герб на ньому буде замальований, щоб потім не було якихось кривих коментарів про те, що у Дніпрі знищили герб. Тому що це один з символів влади в Україні, символів України, герб України. І це буде дуже важливою подією для Дніпра. Нарешті місто позбавиться від... Каракатиці. А? Каракатиці. Ну, каракатиця – це там трошки на сусідній вулиці. Ну, то теж, так. Місто позбавиться від цієї недобудови, яку добудувати вже не є можливим за стільки років простою, і від цієї території, яка складала постійну небезпеку для життя молоді, ну, здебільшого туди молодь залазила, і від цього, скажімо так, вже не гарного, але символу міста, і на його місці будуть, скажімо так, інші об'єкти, які дадуть новий поштовх для розвитку інфраструктури і зовнішнього вигляду міста. Дякую вам. Пане Дмитро, вам слово. Як на вашу думку, демонтаж парусу буде впливати на розвиток Дніпра? Я думаю, что он очень плохо будет вплывать на развиток Днепра, потому что это надо было сделать еще 20 лет назад, и он еще, пока его не демонтируют, еще очень долго будет вплывать на развиток Днепра. Тогда, когда его демонтируют, и вместо него создастся что-то новое, красивое, атмосферное, нужное или еще какое-то, то тогда, я думаю, это тривиальный вопрос, на который отвечать, естественно, не нужно. Сказать, что я как горожанин, который больше 50 лет живу в этом городе, уже к нему привык, и мне его будет жалко? Нет, не жалко. Нифига не жалко. Эти бесполезные вещи нужно сносить безжалостно и как можно скорее. Дякую вам. По парусу будуть питання? Будуть. Чи є розуміння, скажіть, коли приблизно може почати демонтаж? Ну, першочергово, треба остаточно завершити юридичні процедури, тому що
як ми розуміємо, рішення суду було на минулому тижні і має пройти ще якийсь час. Плюс, звичайно, для проведення таких робіт потрібно буде проводити, скоріш за все, тендер, тому що силами комунальних підприємств виконати такі роботи не буде можливим. Щодо майбутнього розвитку, якщо я не помиляюся, голова громадської ради в своєму інтерв'ю вже казав про те, що є певна візія щодо розвитку саме цієї частини Січеславської набережної, яка почнеться в тому числі із речпорту, де буде мистецький хаб. І в цей бік, якщо знову ж таки не помиляюся, йдуть переговори щодо будівництва великого IT-хабу, який має вплинути на серйозно вплинути на розвиток міста в цьому напрямку. Але знову ж таки це візії, і це питання не сьогодні і не завтра. Але це такий план, який має надати новий подих місту, і в тому числі розвитку центральної частини. Я розумію, що ми нас тільки просто лише говоримо, але от піднімалося питання про підрив, можливо, цього події, що приїздом швидше розклалася, наприклад. Чи, власне, це буде просто розбір її? Як тільки вже завершаться всі юридичні процедури, і тоді вже буде розглядатися питання, як це краще робити. Я думаю, що це буде навіть не просто тендер, я думаю, що демонтаж таких великих об'єктів потребує ще й проєктної документації. Знову ж таки, по цеглинках його не розбереш. Це можуть бути, правда, і підривні роботи, а можуть бути і роботи іншого. Це ж залежить від багатьох факторів, які якраз в проєкті прописуються. Якщо ми згадаємо події, які були минулого року, де зараз будується епіцентр, там саме за проєктом було вибрано підрив як більш швидкий метод, але там поруч не було житлових будинків на такій відстані. Тут, в принципі, від парусу до житлових будинків не так-то і багато. Тому давайте все ж таки дочекаємося експертної точки зору, яка буде з усіма розрахунками, і якраз вона покаже, який вид робіт там підійде найбільше. Чи можна говорити, от, може, якісь передбачення от, з вашого боку, скільки часу на це піде? От від сьогоднішнього моменту і до того, коли буде будівництво, можливо, от, цього IT-хабу? Ну, однозначно важко сказати, я ж кажу, тут дуже важлива поступовість. Якщо першочерговим є оформлення всіх юридичних моментів, другим етапом вже буде розробка проєкту саме демонтажу, тендер на демонтаж, а потім, ну, до тих пір, поки от кожен попередній етап не завершиться, про наступний казати, ну, неможливо. І от коли вже буде проєкт, яким саме чином його демонтувати, далі буде зрозуміло, скільки часу буде потрібно на його демонтаж. Ну, сказати, що підрив швидше, ніж розбір, так, швидше. Але чи можливо його проводити, мають сказати саме експерти в будівельній сфері, які будуть розробляти проєкт демонтажу. Однак сьогодні у нас не тільки про парус говоримо, рухаємося далі. А вже завтра та післязавтра у Дніпрі буде святкуватися перший китайський Новий рік. Вулицю Барикадну перекриють. При тому, що в нас є так площі у Дніпрі та вулиці, які вже перекриті та перериті. Навіщо це потрібно і чому деяких дніпрян це викликає такі негативні коментарі? Дмитро, вам слово. Почему? Потому что все не нравится. Потому что все плохо, потому что январь месяц, февраль месяц, зима, слякоть, депрессивность. Я сейчас больше буду говорить как психолог. Да? Если еще умножить на наш менталитет, у нас что много людей, которые выходят на улицу для того, чтобы кричать, как мне хорошо, какой я счастлив. Нет, конечно, только под воздействием каких-нибудь пятничных акселераторов. Да, все плохо, все, зачем нам китайский Новый год или еще чего-то. А я вам скажу, знаете что, я абсолютно не люблю сравнивать страны, когда говорят, а вот в Польше, а вот в Америке, а вот еще чего-то. Америка, Америка, Польша, Польша. Ну, поездив по миру, я так завидую людям там на каких-то, какой-то маленький нищий остров, а у них праздник, блин, через день. Через день карнавал какой-то, какое-то движение, какие-то фестивали, какое-то еще чего-то. Люди живут жизнью
в том числе общественной. Что такое праздник дома? Это ужин на кухне, это мы понимаем прекрасно. А что такое общество тогда, когда оно есть? Это, естественно, праздник на улице. И любой повод, сейчас обсуждают, зачем нам китайский Новый год? Так какая разница? Давайте праздновать. Кому нравится пить пиво, мне не нравится, да, пусть празднуют день пива. И на этот день пива приходят и не пьющие пиво, просто за положительными эмоциями, для того, чтобы пообщаться. Если это цивилизованно, организованно, красиво и культурно, это факт. Второй вопрос, не второй вопрос, а вторая часть вопроса о том, что действительно приводятся аргументы. Центр города сейчас отрезан от транспортных магистралей. Он реально подъезд к нему затруднен. Улица Шевченко магистральная, сейчас ведутся там ремонтные работы. Успенская площадь, естественно, по ней не проедешь. И тут еще улица Баррикадная, и это, естественно, пробки и неудобства транспортной развязки. Вот тут уже я хотел бы сказать о корни, почему я согласился прийти на этот эфир, а корни вопроса, который мне хотелось бы обсудить. Для того, чтобы человек понимал, для того, чтобы человек давал себе оправдание, каждый горожанин, для чего это делается, ему нужно дать, ему нужно сказать, он должен иметь для себя какой-то тезис, какое-то ключевое слово и понимание, для чего это делается, чем это грозит и насколько это страшно. Если человек, живя на Тополе, а работает в центре города, в магазине мобильных телефонов продавцов, один раз опоздал на работу. Представляете, да, его там шеф оштрафовал на $50. Он опоздал, потому что пробка. Это негатив, это психологически очень сильный личностный негатив, который будет вынуждать его, ну, другого слова не подберешь, хаять всех и вся, и городскую власть, и этот китайский Новый год, и тому подобное. Для того, чтобы ему понять, почему он простоял в пробке, ему нужно хотя бы представлять, да, почему эта пробка возникла, и что будет после того, когда не будет пробки. Например, я вчера провел маленькое креативное исследование, опрос разных слоев населения, лично, не говоря для чего. И вот на эти вопросы, которые сегодня Анна нам задает, разные слои населения с разным интеллектуальным уровнем развития отвечали одинаково согласно своему статусу, скажем так. Пешеходы, люди физического труда, которые изо дня в день занимаются монотонной работой, им не нравится в принципе все. Любая пробка, любое неудобство при поездке на работу или с работы, естественно, вызывает полный антагонизм. А там уже что подкинет кто? Ну почему у нас перерывают все? Да, ну, потому что воруют. А как же еще воровать? Надо же перекрыть все. И на этом воруют. Почему у нас копают? Потому что, ну, копают и воруют. А почему у нас солнце всходит зимой позже? Ну, наверное, тоже кто-то ворует. Но другого нам ничего не предложено. Да? Я не обсуждаю, кто где ворует. Я говорю с точки зрения человека, который получил негатив. С точки зрения человека, который приехал в город Днепропетровск, туриста из Киева. Нет, Киев, извините, отставить. Не та история. Который приехал из Харькова. Который приехал из Харькова и говорит: «Тю, ребята, так у вас тоже...» И он попадает на китайский Новый год. И он говорит: «Ребята, так у вас тоже крутой город. Мы считали, что у нас Харьков самый продвинутый в этом отношении. А у вас тоже это есть, и все». И этот имидж Днепра повышается. А знаете, что такое имидж Днепра? А имидж Днепра – это дополнительные ваши же экономии на налогах, это ваши же какие-то там субвенции, субсидии и тому подобное. Сразу, понятно, знаю, да, вот
ты слушатель, да, смотрите, сейчас говоришь, да все равно вкрадут, да, конечно, вкрадут. Это дополнительные инвестиции, это имидж города, это делать нужно, необходимо и не только для горожан, и даже в материальном смысле этого слова. Пане Антон, як ви вважаєте? До речі, також було багато негативу, так, щодо того, як Дніпро прикрасило на новорічні свята місто. Надзвичайно гарне місто, і всі казали, що навіть в Києві, в столиці не так. Однак і були дніпряни, які думали, навіщо. Тут, знову ж таки, китайський Новий рік, немає свята, вже знімають новорічні декорації. Тож, ваша думка? Ну, я все ж таки прожив все життя в Дніпрі. І у мене гарні спогади якісь, або гарні місця, куди можна привезти друзів, які приїхали з іншого міста, можна сказати, з'явилися тільки в останні декілька років. Раніше Дніпро це було сіре, похмуре, пострадянське місто. Зараз робиться все, аби дніпряни відчували гордість і любов до свого міста, і пишалися містом, і були раді показати його для інших. Можна, наприклад, взяти сквер Прибережний, який з хащів перетворився в сучасну зону відпочинку, пройтися влітку повз парковку і подивитися на номерні знаки на автомобілях. Дуже багато людей, які приїжджають з Запоріжжя, з Полтави, аби просто приїхати в Дніпро і подивитися. Раніше це було б неможливо. Китайський Новий рік – це такий захід, дуже подібний до, наприклад, марафону або тріатлону, який проходить у місті. Це те, що підвищує однозначно, тут я погоджуюсь, імідж міста. І це підвищує кількість людей, які сюди приїжджають, користуються послугами в нашому місті. Це і готельна інфраструктура, яка також розвивається, і ресторанна інфраструктура, яка також розвивається. Плюс до того ж, люди, які сюди приїхали, наприклад, один раз на китайський Новий рік, за один раз не зможуть відвідатися місто і залишиться ще якась ідея приїхати сюди з родиною, погуляти наступного разу. Тому такі заходи вкрай необхідні. Плюс до того ж, я в соцмережах підписаний на Владу Миколюк, це одна з організаторів китайського Нового року, і вона викладає якісь такі бекстейджові фотографії там з цими червоними лампами паперовими, з якимись там фудкортами, ти просто дивишся, розумієш, це дуже якісно зроблений захід. Нам, як пішов, да? Нам таких заходів в Дніпрі реально завжди не вистачало. Це, знаєте, можливо, не досить коректне порівняння, але там Октоберфест німецький знають всі. І там навіть люди, які не люблять пиво, хоча б раз в житті мріяли б туди попасти, подивитися, як воно виглядає. Да? Китайський Новий рік в Дніпрі, можливо, це дивно, але це, знову ж таки, зайвий раз свято для жителів міста, які з радістю туди прийдуть, погуляють і з родиною в тому числі. Це можливість долучитися до іншої культури, навіть якщо у тебе немає можливості поїхати в Китай подивитися, як там святкують Новий рік, у тебе буде можливість зробити це в Дніпрі, тому що організатори запрошували представників китайської громади, які тут навчаються або тут працюють, щоб вони консультували щодо якихось певних напрямів. І я думаю, що це додає додаткової цікавинки цьому заходу, тому що він буде найближчий до автентичності. І це, знову ж таки, цікаво подивитися, як воно виглядає вживу. Дякую вам. Чи будуть питання по перекритті? Немає. І наближаємося до найгострішої теми нашої – це парковки в Дніпрі. Пане Дмитро, вам слово. До сих пір в Фейсбуці багато дуже дописів так, з руганням, зі злістю щодо паркування. Чи це невід'ємна частина європейського міста, на яке перетворюється Дніпро? Я 4 года проработал с коммуной Венеции, Виталий, в проекте городской логистики. Поэтому мне сложно сейчас говорить о парковках, потому что все время я буду скатываться в видение профессионала. Абсолютного профессионала, как не я считаю, это считают мои коллеги в городской логистике. Поэтому мне нужна ваша помощь, например, ваша, господа журналисты, для того, чтобы перевести в
разговор в понятное русло. Скажите, пожалуйста, у вас есть автомобиль? У кого-то есть автомобиль? Давайте, хорошо. Ну, классный громадский транспорт, бачите? Хорошо. Отвечу за неприсутствующего. У него есть автомобиль. От его имени буду говорить. У меня есть автомобиль. Я живу на жилмассиве Тополь. Работаю я, опять же, не будем далеко уходить, в магазине мобильных телефонов в центре города. Продавцом. У меня дешевый, старый автомобиль, там, а может быть и дорогой, неважно. Каждый день с Тополя я езжу на работу. Поскольку магазин открывается как сфера обслуживания именно в те часы, в часы пик, не так, как завод Петровского в 6 часов там, утра, там, когда можно спокойно доехать, то поездка занимает все прелести. Естественно, на полчаса или на час раньше никто выезжать не будет. Проблемы с пробками. Ну, пробки мы еще не разобрались, я их здесь же упомяну еще не раз. А потом приезжает на парковку. У него проблемы с парковкой почти нет. В 9 часов утра он нашел место, припарковался, оставил в центре города автомобиль на целый день. По окончании своей работы в 8 часов вечера сел и поехал назад к себе на жилмассив Тополь. Это ж нормально? Нормально. Люди у нас взрослеют, в каждой семье по одной машине, по две машины. Всем нужны машины, особенно BMW с Америки, другую не покупать. Да? Вот. Нужно приехать в центр города за покупками. Нужно приехать за покупками для того, чтобы купить один пакетик, маленькую брошку или бантик на елку, как мне недавно говорили, жена забыла за какой-то бантик. Приехала, долго, два квартала объездила, ругалась, матюкалась, нашла место припарковаться где-то на газоне, а ее еще эвакуировали машину. Представляете, гады какие. Ей же бантик нужен был купить, она в центр города приехала. А для чего же она машину покупала? Так вот, я скажу еще одно. Вы представляете, что они творят? Они еще цены за парковки хотят повысить. А вы посмотрите, какие зарплаты у людей. Куда повышать цены за парковку? Это что нам, на трамвае ездить? Ребят, я езжу на трамвае. Я приехал на этот эфир на такси. Почему? Потому что это здравый смысл. Потому что для того, чтобы припарковаться в центре города, это время, это неудобство или еще чего-то. Я сел на такси, приехал, я в деньгах, во времени не потерял ничего. Для чего нужно повысить цены на парковки? Да для того, чтобы не ездили в центр города на машине. Просто не ездили, потому что здравый смысл у нас побеждает очень редко. Если вы заплатите, как в центре Парижа, 50 евро в час за парковку, естественно, вы не приедете в центр города. А знаете, что вы еще не сделаете? Вы, может быть, на такси потратите лишние 10 гривен. А вы выхлопными газами этот центр города прекратите притворять в душегубку, в полную, для наших детей и для себя самого. Экологическая ситуация в Днепре, хотел сказать, не лучше, а как звучит, полная, извините. Ее просто нет. Мы дышим, мы пьем то, что люди не должны ни дышать, ни пить. И мы еще думаем за парковку. Я такой сейчас с саблей на гора, в защиту там или в поддержку городской власти. Нет, ни в коем случае. Была бы моя воля, я вообще бы, блин, их поубирал бы. Я бы сделал въезд, как в центр Вероны, например. Да, центральная площадь Колизея в Вероне. Там пешеходная зона, но въезд туда не запрещен. Для меня это было очевидно. И мне, кстати, не каждый первый итальянец там рассказал, почему так. Говорит, там не совсем не запрещен въезд. Там абонемент на въезд, который стоит 500 евро в месяц. Смотрю, Феррари крутые, красивые, заезжают. Но это я только еще обзорно, да, посещал эти места. Феррари стоят.
Бентли стоят в центре Вероны, а оказывается, у них клуб любителей Феррари, и они, а другие машины не ездят. Вот так вот. Хочешь центр, хочешь на пешеходную зону, то не вопрос, 500 тобто евро. До такой европейской формулы мы, власне, идемо. Нет, мы не идем к ней. Вот здесь вот я вот хотел бы вставить свои личные 5 копеек. Мы к ней не идем. К ней идут умозрительно и знают некоторые люди, да, из руководителей города. Я, к сожалению, знаю, что они идут, но они сами к этому прийти не могут. Почему? Да потому что никто не знает, почему у нас в городе платные парковки. Потому что все знают, что у нас платные парковки только для одного. Для того, чтобы зарабатывать и воровать. Правильно? Больше ни для чего. Давайте объясним людям, для чего нам нужна... Якщо можна коротко, бо ефірний час скінчився вже. Якщо можна коротко. Я хочу, чтобы мы как можно больше объясняли, это касается не только там горсовета, а тех, кто знает, профессионалов, в любых средствах массовой информации детям рассказывайте, почему лучше ездить на велосипеде, это модно, чем на машине, что такое здравый смысл и что такое стратегия развития города как единого, большого, целостного организма, а не одного отдельно взятого какого-то участка, который вы видите с окна или который вы только сегодня прошли и вам неудобно. Дякую. Пожалуйста. И буквально коротко ваша думка, пане Антон, и будем заканчивать. Якщо згадати моє дитинство і часи зараз, в моєму дитинстві у дворі моїх батьків стояла одна-дві машини. Зараз ми розуміємо, що, ну, машинами забиті всі двори. І ці машини не просто стоять у дворах, вони їздять в центр міста. Якщо подивитися там декілька років тому, в центрі міста всі тротуари були повністю забиті автотранспортом. Я от як людина-водій і людина-пішохід, це дві різні людини, да, от як людина-пішохід, коли йдеш по центру, я розумію, що це було завжди дуже вузько, прямо під стіночкою, і дві людини інколи не могли розійтися. Зараз почали потрошку наводити лад з парковкою, людей стало менше паркуватися, коли побачили, що якщо ти неправильно припаркований, можуть ще й евакуювати і виписати штраф, почали паркуватися майже завжди за правилами дорожнього руху. Тому для міста це однозначним є плюсом. Якщо порівняти з європейськими країнами, як уже пан Дмитро сказав, то тут різниця дуже велика. В Цюріху один робочий день парковки коштує десь близько 50-60 франків, навіть для Швейцарії це шалені кошти. Тому там люди пересідають на велосипеди, а автотранспортні засоби залишають собі для вихідних днів, або для, коли можна виїхати за місто, або щоб дістатися із околиць до міста, а потім вже користуватися громадським транспортом. Це нормальна європейська практика, до цього прийдемо і ми, але трошечки пізніше нам треба до цього ментально ще звикнути. Це якщо в двох словах. Я дуже дякую вам. На жаль, ефірний час скінчився, хоча в нас ще залишилася тема. Я думаю, ще одну прес-конференцію варто буде проводити. Я нагадую, що в наших гостях був Антон Андрієнко, депутат Дніпровської міської ради, та Дмитро Кочежев, політолог. Говорили про демонтаж або знос, чи невідомо, парусу, паркування та перекриття вулиці Барикадної в честь китайського нового року у Дніпрі. З вами була Анна Гробничук. Дякую за увагу.